Оперативними працівниками СБУ під процесуальним керівництвом прокуратури області на Дніпропетровщині затримано підозрюваного в організації даного злочину. У четвер, 9 серпня, йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Це той самий організатор підриву офісу КМКС 27 лютого в Ужгороді із Придністров'я. Він співробітник Міністерства держбезпеки регіону, який після інциденту довгий час переховувався. Нагадаємо, офіс Товариства культури угорці Закарпаття палили двічі, і саме остання спроба виявилась вдалою. Знайшли осколки гранати чи бомби, не знаю, що сказати, бо це самородний пристрій. Вибух був настільки сильніший, що зараз я узнав, що на другій стороні річки там є банк, і сигналізація і там спрацювала. І осколки були аж на берегу річки. Після вибуху за лічені дні правоохоронці затримали самих виконавців. Підірвати приміщення вони погодились за гроші. Це гроші. Немає жодних даних, що вони є членами політичних партій чи громадських організацій. Це їм заплатили, вони прийшли, виконали і поїхали. У травні слідчі завершили досудове розслідування та скерували до суду обвинувальний акт щодо двох нападників. Їхні дії кваліфікують як підготовку диверсії та теракт. Варто наголосити, що такими методами була спроба спровокувати міжнаціональну ворожнечу між українцями та угорцями, а тому основними замовниками вважають ФСБ Росії.